Ми є українським виробником засобів захисту рослин і мікродобрив. В нашій великій державі, яка є аграрною, яка є провідною аграрною країною світу, на жаль, не було таких виробництв. Ми це виробництво створили в Україні. Зараз ми виробляємо майже 9% потреб ринку України, а також експортуємо нашу продукцію до сусідніх держав. В цьому році ми відкриваємо науково-дослідний центр. Це буде провідною установою Європи, тому що тут у нас зосереджене найкраще світове обладнання, тут будуть створені найкращі умови для роботи українських вчених, українських науковців, які зможуть втілювати ті проекти, які будуть створювати. Тому що таких умов, знаєте, там не в кожній державі, навіть в великій розвиненій державі є такі лабораторії. Тому ми зараз розвиваємо науку, ми розвиваємо наше виробництво. В цьому році додатково відкриваємо декілька цехів, які будуть виробляти продукцію, що дати нам змогу до 30% ринку забезпечити українською продукцією, а також експортувати нашу продукцію в багато світових країн. Я цілком підтримую законопроект 7206 «Купуй українське, плати українцям».